Закарпатті очікується значне погіршення погоди. Як повідомляють в управлінні ДСНС Закарпаття, найбільш несприятлива погода у нашій області буде сьогодні та завтра, 6 лютого. Сильний дощ та мокрий сніг, пориви вітру до 15-20 метрів на секунду, у горах навіть 25 метрів на секунду, хуртовини, на дорогах снігові замети та ожеледиця. Тож як діяти під час погіршення погодних умов, зокрема хуртовин та буревіїв, якщо ви залишилися вдома? Стежте за повідомленнями по радіо та в інтернеті. Заберіть речі з балкона чи подвір'я, які можуть бути віднесені вітром. Закрийте вікна і відійдіть від них. Вимкніть електроприлади. Підготуйте аптечку, запас питної води та харчів. Якщо ж під час негоди ви опинилися на вулиці, дотримуйтеся наступних правил. Сховайтеся у найближчій будівлі, тримайтеся подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та високих дерев. Відженіть особистий транспорт подалі від дерев у безпечне місце або гараж. З оголошенням попередження про можливі снігові замети необхідно обмежити пересування на далекі відстані. На вулиці не наближайтеся впритул до будинків і споруд, рекламних щитів та інших небезпечних конструкцій, а також не ходіть під розлогими деревами. Якщо ви втратили орієнтацію, пересуваючись пішки поза населеним пунктом, зайдіть у перший будинок, що трапиться. Уточніть місцезнаходження і, по можливості, дочекайтеся закінчення хурделиці там. Якщо хуртовина застала вас в дорозі під час руху на автомобілі, то краще перечекати якийсь час, бажано у населеному пункті. В автомобілі можна рухатися тільки по центральних автошляхах. Бережіть себе і будьте обачними. Дослухайтеся до порад, і тоді погіршення погодних умов відбудеться для вас без жодних незручностей.